А давно уволили его? Ну, 2 тижні. Ну, вот я заметил, что за после того, как его уволили, то есть убираться ли намного лучше. У Подільському районі за колишнім керманичем геть не сумують. Вже і прізвище забули. Поміняли. Ну, конкретно не пам'ятаю прізвище. А за що поміняли, знаєте? Знаємо. Ми взагалі-то давно вже невдоволені, скільки ми тут мешкаємо. І якщо ви пройдетесь по Ярославській, ви побачите, що тут робиться і зараз. А в Голосіївському хто керував районом, і не знали. Голова Голосіївської? Не пам'ятаю. А що, обов'язково знати треба? Президент звільнив 3 голів Подільського, Голосіївського та Святошинського районів, бо не вгодили очільнику міської адміністрації, погано працювали лопатами. Їхній колега із Солом'янського району пішов сам. Крісла вже й схолонули, а нових керманичів досі не призначили. Тим часом вже подейкують, що у крісла чиновників сядуть екс-голова Шевченківського району Віктор Пилипишин та ректор НАУ Максим Луцький. Обидва брали участь у парламентських перегонах у столиці як мажоритарники. Відзначилися скандалами на дільницях та програли. Ганьба! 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 Така солодка ця посада голови адміністрації. Якби вам запропонували очолити якийсь із тих районів, чи погодились би ви? Ви знаєте, чесно кажучи, не хочу обговорювати те, чого немає. А от Максим Луцький про свої амбіції заявляє відкрито. Пересісти з ректорського у чиновницьке крісло не проти. Якщо моя кандидатура буде розглядатись конкретно щодо Солом'янської РДА, тоді я прийму цю пропозицію з радістю. Опозиціонери, які виграли вибори у столиці, керувати районами, які їх підтримали, не надто охочі. Один у полі – не воїн, пояснює парламентарій Дмитро Андрієвський. Опозиція перемогла в усіх округах в місті Києві, тому якщо буде команда опозиції заходити і на міську адміністрацію, і на районні адміністрацію, тоді, звичайно, можна погодитися. Виривати з контексту один район і ти працювати в команду, яка не зрозуміла, яким чином буде діяти, я б не погодився сьогодні. Його колега Володимир Бондаренко, який переміг у Святошині, впевнений, озвучені прізвища – це лише піар. Називають декілька комплектів прізвищ. Ну, я думаю, що це самоангажування відбувається окремих людей, які, можливо, б хотіли туди потрапити. Я не буду заздрити нікому, хто прийде на цю посаду, враховуючи стан бюджету Києва, систему бюджетних стосунків всередині Києва, коли район взагалі позбавлений будь-яких повноважень. Не призначати, а обирати на конкурсі керівників районів закликає екс-мер столиці Олександр Омельченко, бо такі горе-керманичі столиці не годяться. Це говорить про політичну кадрову кризу міської влади. І об'явити відкритий конкурс, щоб в ньому прийняли участь кияни. На жаль, сьогодні підбір кадрів як в райони, так і в місто робиться підспудно. Таємно. Банкова мовчить. Призначити голів райадміністрації має президент. А поки їхньою роботою займаються перші заступники. Містяни тим часом лише мріють про ідеального очільника. Хочу, щоб людина, яка переживає за цей район, яка, може, має якийсь стосунок до цього району. Чоловіка, який порядочний, культурний і має уваження к людям. А хто це у нас в країні? Я не знаю. Світлана Одаренко, Ганна Рибалка, Ян Добриносов та Максим Петраков. 5-й канал.